У рамках призовної кампанії «Весна-2017» на Одеському обласному збірному пункті урочисто відправили до війська перших цьогорічних строковиків. Юнаків вітали керівники області та міста, ветерани, учасники АТО, батьки та рідні. Нужно стать мужчиной, научиться защищать свою семью, свой город, свое государство. В конце концов, защищать себя. Кто из них захочет, кому понравится связать свою жизнь с армией, тот подпишет контракт, останется. Кто не останется, тоже не страшно. Вернется домой. Но зато мы будем знать, что у нас есть военно-обученный резерв на всякий случай. Цього дня на строкову військову службу вирушили 50 новобранців. Загалом протягом весни до Збройних сил та інших військових формувань з Одеської області буде відправлено понад 800 юнаків, серед яких 30% мають вищу освіту. Прийшла повістка, я прийшов в воєнкомат, без всяких за і против, нічого не скривався, готов нести службу в армії, ні каплі не боюсь, відправляють мене на учення. В Дісну, а потім вже як розформують і відправлять по частям. Усі строковики служитимуть у пунктах постійної дислокації. Їх не залучатимуть до виконання завдань у зоні АТО. Олексій Мосейченок, Олександр Візгін, Військове телебачення.